Допомогти чотирилапам. Від рук ворога потерпають не лише люди, а й тварини. Окупанти відбирають у них дім, лишають без опіки люблячих господарів. Це наші брати менші. І безпосередньо, будучи на передньому краї, ми з собою забираємо маленьких наших. Дніпряни й гості міста впевнені, зараз евакуйованим тваринам наша допомога неабияк потрібна. Вони нещасні, хочуть кушати, і треба творити добро. Я місцем допомагаю, яких підкинули. А в мене була кошечка, я з кошечки приїхала, але вона тут умерла. Так що я всім допомагаю, птичкам і кошечкам. Ми теж з Донецької області, у нас там собачка, і з нею так душа болить, чесно. Ми шукаємо житло, таке житло, щоб можна було забрати собачку, тому це дуже гостра проблема. Допомогти евакуйованим тваринам неважко. У пригоді стане навіть новорічна ялинка, говорять у Дніпровській міськраді. Там розповідають, здані на перероблення після свят зелені пішли на добру справу. Вони були перероблені, вони були змульчовані, подрібні нині і, відповідно, передані на ферму, де в нас звозили тварин, які постраждали внаслідок російської агресії, внаслідок дій окупанта, який знищує не лише людей, а й знищує взагалі все живе. Перероблені ялинки пішли на корм і добрива, каже керівниця ферми Євгенія Мовчанова. Голочки самі з'їдають тварини, дуже їх полюбляють козочки, барашки. Вони ще відбирають, що їм більше подобається, що менше. От, а самі подрібнені гілки, великий стовбур, йдуть на мульчування. Ферма пані Євгенії водночас і реабілітаційний центр. Сюди привозять чотирилапих і пернатих із різних сіл та міст, які постраждали від росіян. Жінка запевняє, нічого не пропадає, ба більше, навіть не вистачає. На місяць тирце до 20 бігбегів в нас. Ялин це приємний бонус для тварин, скажімо так, ми їх не годуємо постійно, так, це як лакомство більш таке. А щіпи в тому році ми замовляли близько 15 камазів і нам не вистачило. Тож на фермі закликають не викидати ялинки на смітник, а віддати на перероблення. Говорять, приймають навіть поштою, сміються, випадки вже були. Оксана Ващенко, Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».